Чергова атака шахедами наробила чимало лиха в одному з сіл Хмельниччини. Люди залишились без світла та води. Частково зруйновано понад десяток будівель. Росія, терорист, атакувала нашу громаду, наше село. І це вже не перший раз. Ось ви зверніть увагу, яка вирва, а скільки шкоди вона наробила. Звуки шахедів і вибухи місцеві мешканці почули вдосвіта. Пані Надія розбудила сусідок по чотириквартирному будинку. Жінки сховались у погребі. Ми побігли в льох, тільки сюди сіли. І цей страшний вибух, що це оце зірвалося. Яка люба, летять вікна, все летить. І ми тільки сюди, ця панель перекривається. І ми вискочили, не знаємо, куди бігти. Кричали, бігли, всі люди бігли, почали дивитися, що ціле, що не ціле. Я в хату боялась зайти, зайшла в хату, люстра розбита, холодильники відкриті, потолок впав, а зараз другий поверх, як будто би все ціле. Внаслідок атаки в селі пошкоджено і школу. Це вже 69-й освітній заклад, що зазнав руйнувань на Хмельниччині від початку повномасштабної війни. За результатами падіння уламків постраждало 12 домоволодінь і одна загальноосвітня школа, в якій вибито 28 вікон. Вже на ранок після атаки в селі розпочали відновлення школи, котельні і приватних будинків. Вже повернули селянам електрику та воду. Тепер замінюють вікна та двері, ремонтують дахи. Рашисти вже не вперше атакують цивільні об'єкти Старокостянтинівщини. Цього разу постраждали лише будівлі. Люди вціліли. Ушкоджено більше 130 приватних будівель і 16 багатоповерхівок. І школа, і садочок. Вже відновлено це все? Те все відновлено. За кошти місцевого бюджету. Вже за кілька днів планують завершити ремонти. Зокрема, відновити і цей будинок, де більше року живе переселенка з Запоріжжя, пані Оксана з двома дітьми. 5 місяців тому на фронті загинув її чоловік. Це життя, це війна. Він загинув за Україну. І я сподіваюся, що його смерть буде не напрасна. І скоро ми побідімо, і все буде добре, і ми будемо жити в вільній Україні. З вірою у перемогу. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк. Подробиці, телеканал «Інтер», єдині новини.